23 рази лунали бурні оплески під час концерту педагогів дитячої школи мистецтв у суботу 27 травня, який подарували славутичанам ДШМ до свого 35-річчя. У залі дитячої школи мистецтв звучали класичні та сучасні твори у виконанні професіоналів. Саме так сміливо можна назвати всіх учасників концерту, в якому грали викладачі соло і разом з найкращими учнями та колишні учні дитячої школи мистецтв з вдячністю згадували щасливі роки навчання та дякували улюбленим викладачам за те, що вони пам'ятають їх уроки і навіть зараз через роки можуть вийти на сцену і спокійно акапельно заспівати. Гуля в поволі, о законі волі, ой, рівною заю, знаю, шовковою знаю. А ще на концерті виступили незвичайні колективи. Так, квартет піаністів запропонував токату шампанське. Вокальний квартет з двох учнів школи та двох викладачів зібрав не лише оплески, а й крики «Браво!». Втім, з ними цілком могли б позмагатись гучністю оплесків і ансамбль викладачів, які зіграли на бандурі, сопілці, скрипці і двох гітарах композицію «Гра престолів». Традиційно блискуче виступив ансамбль із педагогів «Нота Бене». А у фіналі на патріотичній ноті композиції Тараса Петриненка «Україна» ще один ансамбль викладачів поставив крапку у чудовому концерті. Натхненна концертом директор ДШМ Тетяна Варицька сказала чудові слова. Наш колектив вже пора носити золотий фонд міста Славутичі. Колектив, з яким ми 35 років працюємо так вдохновенно, що остановити нас не можна. Вигнати нас на пенсію не можна. Я желаю мощного здоров'я, терпіння. Ну і всім ми друг другу желаємо зараз міра, міра і ще раз міра. А глядачі традиційно підтримали оплесками.